На календарі понеділок, 13 серпня. Інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Боротьба із туберкульозом. Статистичні дані медиків. Постріли та затримання. Навчання правоохоронців. Фестиваль ліжників на Рахівщині цими вихідними святкували. Минулої доби бойовики 57 разів порушили режим тиші, у тому числі 12 разів із важкого озброєння. Двоє українських військових отримали поранення. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а на окремих напрямках – із озброєння БМП та протитанковими керованими ракетами, повідомили у штабі. Також, за даними розвідки, одного окупанта знищено, шестеро отримали поранення. У ЄС назвали термін, в який очікують початок роботи антикорупційного суду. Там прогнозують, що він запрацює до кінця 2018 року. В об'єднанні наголосили, що боротьба з корупцією є ключовим компонентом угоди про асоціацію між ЄС і Україною. Про це йдеться в повідомленні на сайті ЄС. В об'єднанні країн зауважили, що це піде на користь і українським громадянам та підприємствам. Також у Євросоюзі нагадали, що антикорупційний інститут має бути повністю незалежним при виконанні свого завдання і одночасно з цим не мати надмірного впливу. Ціни на продукти харчування в Україні продовжують знижуватися. За даними Державної служби статистики, в липні порівняно з червнем ціни на продовольчі товари знизилися на 2%. Найбільше подешевшали сезонні продукти – овочі, фрукти та яйця. Також знизилися ціни на молоко, молочні продукти, сало та свинину. Від 1 до 2% сезону подорожчали вироби із зернових, в тому числі хліб та макаронні вироби та деякі крупи. В цілому споживчі ціни в липні знизилися майже на 1%. Захворюваність на туберкульоз на Закарпатті – одна з найвищих в Україні. Про це свідчать статистичні дані від медиків. За перші півроку в Ужгороді у 37 пацієнтів лікарі підтвердили цей діагноз. Загалом в області ситуація з цим недугом залишається напруженою. Але разом з тим смертність зменшилася. Детальніше розкаже моя колега Тетяна Легаза. Тільки за поточний рік в Ужгороді зареєстрували 37 пацієнтів, у яких медики підтвердили діагноз туберкульоз. Пан Володимир – один з них. Торік йому поставили діагноз мультирезистентний туберкульоз. Де міг захворіти, чоловік і сам не знає. Коли відчув дискомфорт, пішов до лікаря. До того, коли востаннє робив флюорографію, навіть не пам'ятає. Наразі хворий приймає по 14 пігулок на день. Його дружина та донька цілком здорові. А до одужання залишилося ще кілька місяців. Почалося все із втоми і похудання. Потім після тривалого лікування вже стан нормалізувався, все. Лікарка пані Вікторія розповідає, щойно діагноз підтвердився, хворого направили на стаціонар. Зараз стан його здоров'я дозволяє амбулаторно контрольоване лікування. Пацієнт зразу вже був включений у медико-соціальний супровід. Він вибрав одну із моделей, це є наш заклад, тобто він отримував лікування кожен день. Якщо пацієнт у нас прихильний був до лікування, він забезпечувався продуктовими наборами, карточкою поповнення дороговартісним обстеженням, це є комп'ютер, який йому повністю відшкодували. Загалом в області ситуація з туберкульозом залишається напруженою. Однак останнім часом захворюваність та смертність від цієї хвороби знизилась. На стаціонарі залишаються хворі з відкритою формою туберкульозу, і ці пацієнти при правильному та безперервному лікуванні за кілька тижнів вже не становлять загрози іншим. І ще за кілька місяців одужують. Наразі в області впроваджують два пілотні проекти за кошти глобального фонду. Зараз більше 300 хворих перебувають на амбулаторно-супровідному лікуванні. Якщо ми переходимо на амбулаторне лікування, то чи є небезпека скорочення? Є не небезпека, а є об'єктивна реальність – скоротити кількість ліжок. А отже, покращити перебування хворих, які є в стаціонарі, покращити їх побутові умови. Сьогодні в нас є палати, де є 8 хворих, 6 хворих. А ідеально було би, щоб в одній палаті був один хворих і не було б ніякого перехресного зараження. У планах також всіх хворих помістити в одній будівлі, яку трансформують у пульмологічне відділення. На базі тубдиспансеру буде створено центр легеневих хвороб, де будуть лікуватися пацієнти усієї групи легеневих захворювань – інфекційно-алергічні, хронічні, пневмонії. Це, в свою чергу, має покращити доступ до якісної діагностики та лікування. Також не доведеться скорочувати медперсонал.
На Закарпатті учасники АТО отримали понад 700 гектарів землі. Головне управління Держгеокадастру у Закарпатській області та органи місцевого самоврядування краю надали військовим 4668 дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення землі. На сьогодні у Закарпатській області учасники АТО вже отримали у власність 2061 земельну ділянку загальною площею 710 гектарів. Зокрема, 1033 ділянки для ведення садівництва, 476 для ведення особистого сільського господарства, 477 ділянок загальною площею для будівництва та обслуговування житлових будинків та господарювання споруд і 75 ділянок для індивідуального дачного будівництва. Найбільшу кількість земель для учасників АТО відвели в Ужгородському районі – 849 ділянок, Тарахівському – 308. На кордоні з Україною затримали контрабандиста. На митному посту Лужанка Закарпатської митниці ДФС українець заперечив наявність будь-яких товарів, в тому числі тих, що підлягають декларуванню, а також повідомив, що жодних прихованих від митного контролю товарів не перевозить. Однак в ході перевірки правоохоронці виявили приховані від митного контролю товари іноземного виробництва. Для кіноспорту в асортименті в загальній кількості 403 одиниці, два оптичні приціли Сваровські, кейс на зброю та приціли ручної роботи, а також бінокль. Загальна вартість виявленого товару складає понад 590 тисяч гривень. Наразі складено відповідні протоколи, а товари вилучено. Потрапити на територію України з викраденим в Румунії авто Audi Q7 2006 року випуску намагався вчора вранці громадянин Молдови. Під час заходів прикордонного контролю в пункті пропуску Лужанка спрацювала база даних Інтерполу. А ще один транспортний засіб виявили прикордонники в пункті пропуску Солотвино. База даних Інтерполу спрацювала відносно мікроавтобуса марки Mercedes-Benz 2013 року випуску. За кермом автівки знаходився 52-річний громадянин Румунії. Прикордонники з'ясували, що авто іноземця було викрадено на території Польщі. Продовж вихідних на Закарпатті вода забрала життя 4 людей, 2 випадки у Хуському та 2 на території Мукачівського районів. Перша – у селі Клоновець Мукачівського району, там у місцевому озері потонув чоловік. Наступне повідомлення надійшло з села Липча Хуського району. Близько обіду під час купання в річці Ріка потонуло двоє місцевих жителів – 1992 та 1999 років народження. Пошукові роботи та вилучення тіл із водойми проводила група водолазно-рятувальних робіт міста Хуст. Того ж дня о 21-й годині чергова трагедія сталася і у водоймі в селі Павшино Мукачівського району. Там за невідомих обставин потонув місцевий житель 1996 року народження. Обставини загибелі людей з'ясовують правоохоронці. Станом на 13 серпня на території Закарпатської області вже потонуло 37 людей. Управління ДСНС звертається до мешканців та гостей нашого краю бути обережними під час відпочинку біля водойм. Кілька сотень поліцейських з усієї області з різних підрозділів зібралися на базі навчально-тренувального центру. Там затримували злочинців, вирішували конфліктні ситуації. Деталі розкаже моя колега Мар'яна Мартин в наступному сюжеті. Рухаємося повільно. На мій голос. Нас сьогодні вчили, як їх затримувати, як з ними далі проводити співбесіди і привозити їх до кримінальних відповідальностей. Обшукували машину, затримували злочинців. Так поліцейські вдосконалювали свої навички у надзвичайних ситуаціях. І просто його так аккуратненько. Кілька сотень правоохоронців з усіх відділів області взяли участь у навчаннях. Поліцейські охорони розповідають, відпрацьовували ситуації в умовах максимально наближених до реальних. Сьогодні на цих навчаннях я здобув багато нового, і вони будуть корисними у майбутньому. Екіпіровані, як годиться, займалися на базі навчально-тренувального центру «Шипка». Тут є і полісмени з досвідом, і зовсім юні солдати-строчники Нацгвардії. Навчилися строїтися в «Моноліт-1». Навчилися перестраюватися моноліт-2 в цеп. Ну, так всі емоції вам не передам. Зараз набуваю цей досвід. Участь у таких навчаннях поліцейські беруть систематично. Цього разу особливу увагу приділили відпрацюванню із затримання злочинця. Ми маємо тренуватися, ми маємо бути готові. Ми маємо бути готові на різні виклики ситуацій і подій, які будуть в нашій області. Ці заняття не спрямовані для того, щоб десь когось залякати чи комусь показати, що поліція буде виконувати свої дії, порушуючи закон. Ні.
Основний меседж, який я хочу довести, що поліція буде стояти на стражі законних інтересів громадян, прав їх і свобод, відповідності до Конституції, відповідності до закону України про національну поліцію. Злагодженість та професіоналізм полісменів перевірили та оцінили на задовільно. Варто сподіватися, що набуті навички у повсякденному житті правоохоронцям застосовувати не доведеться. 12 серпня водій збив насмерть свого односельця. Сталося це між селами Приборжавське та Довге, що на Іршавщині. Як з'ясувалося, 34-річний водій автомобіля Seat Cordoba, рухаючись у напрямку села Довге, не впорався з керуванням і здійснив наїзд на свого односельця. 58-річний чоловік, який йшов пішки у попутному напрямку з автомобілем, від отриманих травм загинув на місці, повідомляє відділ комунікації поліції в Закарпатській області. П'яний закарпатець на Волзі зніс ліхтар у Мукачеві, де ДТП сталося по вулиці Садовій. Прибувши на місце аварії, правоохоронці водія поруч з автівкою не виявили. Згодом він все ж таки з'явився та зізнався, що саме він перебував за кермом. Під час спілкування з патрульними у нього були помічені ознаки алкогольного сп'яніння. Однак пройти тест на міст алкоголю в крові водій на місці відмовився. Водночас тест у лікарні показав 2,07 проміла алкоголю в крові, що у 6 разів перевищує норму. Автомобіль помістили на арешт-майданчик, а на водія склали відповідні адміністративні матеріали. Обласні обранці затвердили керівника Закарпатського муздрамтеатру. Ним став Василь Марюхнич. Як підкреслюється в документі, ухвалення цього рішення сприятиме реалізації державної політики у сфері культури, а також забезпеченню запровадження контрактної форми роботи та конкурсній процедурі призначення керівників закладів культури Закарпатської облради, відповідно до вимог чинного законодавства. За це рішення проголосувало 48 депутатів обласної ради. На Закарпатті триває сезон полювання на диких тварин, та вполювати дичину зможе не кожен охочий. Мисливець зобов'язаний мати при собі ліцензію, відстрільну карту, дозвіл на зброю, ліцензію і паспорти на собаку. Яких ще правил необхідно дотримуватися, розкаже моя колега Олександра Балох. На Іршавщині сезон полювання на самця косулі розпочався ще 16 травня, кажуть лісівники. Якраз проходить в цей період гон косулі, брачний сезон. У нас полювання на косулю проводяться лише індивідуально або з підходу. За словами лісівників, з 1 серпня вже можна полювати на хутрових та копитних. З 1 вересня буде у нас розпочати сезон полювання на самця оленя. Він теж буде проводитися у нас індивідуально. З 11 вересня буде починатися брачний сезон теж оленя. Рев, так називається. Та якщо зазвичай можна було вполювати і дикого кабана, то цьогоріч через пали ХЧС такої можливості не буде. У нас майже весь кабан загинув. Угу. Ми потім зробили депопулізацію кабана і майже весь кабан відстріляли. Лісничі запевняють, чимало території лісфонду використовують під так звані годівниці для тварин. Це топінамбур, солодка картопля. Лісничі засаджують такі поля для того, аби підкормлювати диких кабанів. І саме таких ділянок у цьому лісфонді ще кілька гектарів. Є кормова база для кабана, а для молодих пагонів, для козулі, для оленя. Кожного року ми викладаємо близько тонни солі. У нас у нашому лісництві нараховується близько 50 солонців, в яких ми кладемо сіль. Лісники кажуть, охочих полювати дичину все більше, однак будь-хто зробити це не зможе. Мисливець повинен мати при собі певний перелік документів. Мисливець, щоб міг вийти на полювання, він має мати посвідчення мисливця, контрольну відстрільну картку, в якій вказується добута дичина чи правила порушування полювання, ліцензію або відстрільну карточку на ту чи іншу дичину, і посвідчення на мисливську зброю. Якщо використовуються мисливські собаки, то має бути паспорт на собаку, ветеринарна книжка. Євген Шкарлупа зізнається, часто лісівники фіксують випадки браконьєрства. Однак за дотриманням правил полювання в Закарпатській області стежить оперативна бригада швидкого реагування, до складу якої входять представники Державної лісової охорони, мобільних рейдових груп, правоохоронних органів та Єгерської служби користувачів мисливських угідь, які щодня проводять рейди мисливськими угіддями, затримують правопорушників, вилучають зброю та незаконно добуді трофеї. У Мукачеві сьогодні урочисто зустрічали спортсменів з обмеженими можливостями, які брали участь у міжнародних змаганнях. Чемпіонат Європи з футболу проходив з 1 по 12 серпня у Стокгольмі. Більше мої колеги розкажуть.
Місяці важкої підготовки, 11 днів запеклих змагань і ось нарешті вдома. Та ще й з медалями. На пероні друзі та рідні з гордістю та неприхованою радістю зустрічають закарпатських футболістів з дефлімпійської збірної України, які повернулися з молодіжного чемпіонату Європи 2018 з футболу серед спортсменів із вадами слуху, що проходив у Стокгольмі. Сьогодні ми повернулися із Стокгольма. У нас була пересадка. У Польщі ми приїхали, потім на Україну, в сам Київ, з Києва прямо приїхали у Львов, з Львова сюди. От. І був чемпіонат Європи. Було 8 збірних. Команда була сформована десь в квітні місяці. І починаючи з травня місяця, у них було 3 збори – травень, червень, липень. В Києві проводилися. Відібрали 18 чоловік, які поїхали захищати це в другий раз в історії молодіжний чемпіонат взагалі в Європі. Перший був 2 роки тому в Польщі, де наша команда також виступала. Від нас був один Артур Сабадош. І тоді наша команда, на жаль, посіла 4 або 5 місце. Чемпіонат тривав з 1 по 12 серпня. Дефлімпійська збірна України взяла участь у 5 матчах. Розповідають, на кожну гру виходили ніби в останнє, викладаючись на повну, що дозволило у першому матчі перемогти Росію з рахунком 2-0. На кожну гру ми виходили як на останній бой. Особливо, коли ми другу гру проти греків зіграли 0-0. Було дуже тяжко з ними грати. І на останню гру нам важна була лише побіда, щоб вийти з першого місця з групи. Ми то зробили з шведами, зіграли 4-1, потім вийшли у полуфінал, де в доповнительному часі виграли Бельгію 4-2. Теж було дуже тяжко. Ми дуже старалися, всю душу віддавали, думали, що переможемо, а не вийшло, тому засмутилися. Ми часто відвідували тренування, коли дізналися, що маємо можливість посмагатись за перемогу на чемпіонаті Європи, взагалі почали тренуватись кожного дня. Після перемоги у групі А та першості у півфіналі у матчі з дефлімпійцями Бельгії наші спортсмени розпочали змагання у фіналі зі збірною Туреччини. Але тут українцям довелося поступитися та в результаті зайняти 2 місце. Самочуючим це ваше все дається, восприйняття інформації, тренерські установи і теж їх ваше настрої, і все дуже самочуючим. А коли говорящі, от це сприймає легше. От турки були говорящі всі. І того вони нас і так і виграли. На характері, на всьому. І там глухих людей почти не було, вони без міміки взагалі. Зараз керівництво Укрцентра, Національного паралімпійського комітету, Дефлімпійського, Федерації глухих, зараз прийняли рішення, що практично у всіх видах спорту діти будуть проводитися в нас і внутрішні чемпіонати серед молоді, тому що 2 роки тому показали, що ми починаємо відставати. Ті діти, які не мають можливості попасти в національну паралімпійську і дефлімпійську збірну, то за 3-4 роки практично втрачають і свої функції як спортсмена, і взагалі бажання як грати, тому що з дитячого спорту випадають, а в дорослому вони ще за себе заявити не можуть. Нагадаємо, чемпіонат Європи U21 з футболу серед глухих спортсменів проходив з 1 по 12 серпня у місті Стокгольм. Українська збірна за участі 3 закарпатських спортсменів виборола першість у матчах зі збірними Росії, Швеції та Бельгії. І посіла 2 місце, поступившись у фіналі збірній Туреччини. В Ужгороді відкрили виставку, присвячену великому поету та письменнику Тарасу Шевченку. Понад 70 вишитих робіт привезли із Коломиї. На Закарпатті виставка всього 2 дні. Були на ній і мої колеги, тож далі розкажуть подробиці. Такі з сумом очі глибокі. Оця свічечка, оце таїнство писання, оце така, знаєте, якась пригніченість у того, що немає такої волі в роботі. От оце мене дуже вразило. Над вишиванням улюбленого портрета Шевченка майстриня та організаторка виставки використала 1500 мотків ниток та 1 місяць. Розповідає, для виставки образ та слово кобзаря у вишивці 74 роботи підготували 76 вишивальниць та 1 вишивальник. Автор розробок Григорій Кісіль. Саме він створив цілу книгу портретів та афоризмів великого пророка. Та вже під час підготовки виставки чоловік пішов із життя. Протягом року вишивали ці всі роботи. Григорій Олексійович заповів цей проект саме в Чернечій горі. Там, де прах могила Тараса Шевченка і де найбільше до нього народної любові. На відкритті співають українські пісні та читають вірші кобзаря. Побачити виставку зібралися чимало охочих. Роботи всі надзвичайно різні, цікаві. І мені навіть важко якусь виділити із них. Він не тільки відомий як поет,
так, як письменник, там художник, а ми знаємо, як хороший публіциста, журналіста. І цим також мене приваблює ця постать, тому що про нього, ну, такі постаті, такі ролі знають набагато менше. Портрети, які вишиті руками людей, мене захоплює. Майстерність, то є вишуканість, то треба мати очі і руки, і все на світі. Я їм вдячна за таке, то є на віка. А це вишите полотнище «Україна нас єднає». Воно 16 разів побувало на сході нашої України. Його створювали майстрині з десятків українських міст та наші військовики. У цих портретах, вишитих червоними і чорними нитками, істинна любов до Шевченка. Адже вишивають, як і пишуть, від щирого серця, каже письменник Василь Густі. Саме ця виставка відбувається тепер, коли ми, як кажуть, вона стала чудовим заспівом у підготовці до величних свят, до яких ми готуємось, до яких йдемо, до яких, як до Великодня йдемо. Це день нашого державного прапора і день незалежності України. Я україночка, я українка, моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. На Рахівщині вперше пройшов фестиваль-ярмарок «Барви карпатського ліжника». На дійство з'їхалося чимало майстринь ліжникарок, які демонстрували свої вироби, а деякі навіть проводили майстер-класи. І вчили всіх охочих цьому ремеслу. Більше про ліжникарство розкаже Яна Шершун. Барвисті, теплі, волохаті, трохи косючі, але від того не менш цінні. Ліжники цими днями демонстрували у квасах. Майстри Гуцульщини споконвіку славляться їхнім виготовленням. І сьогодні, як і колись, це не просто покривало, а часто цілий витвір мистецтва. Ліжники – це ковдри з овечої вовни, що мають пухнастий ворс з однієї або двох сторін, прикрашені візерунками переважно геометричного характеру. Ліжник – це корисно, тепло та модно, кажуть майстрині-ліжникарки. На фестиваль-ярмарок у кваси їх з'їхалося чимало. Практично кожна отримала свої вміння та навики у спадок – від матері та бабусі. Ми їх виготовляємо з покоління в покоління. Тобто мене навчила мама, бабуся і так… Іде колеєчкою. Для того, щоб виготовити ліжник, треба в середньому 5 кілограмів вовни. Процес виробництва нелегкий і досить часозатратний. Стрижеться барат, потім та вовна миється, випарюється, якщо потрібно, фарбується, і потім сушимо ми її. Відносимо в такі спеціальні великі станки, де цю вовну розграбльовує до однорідної такої маси, тобто довжини. Потім ми вручну прядемо її. Тобто є такі веретена, такі палочка такою, якою ми робимо нитку. І з тої нитку ми робимо гушку. А далі за допомогою спеціального верстату починають ткати ліжник. В давнину вони були переважно природних кольорів – чорні, сірі та білі. Сьогодні ж пряжу фарбують, і це дає можливість урізноманітнити колір візерунків. Це чисто овечі, натуральні. А якщо красимо, то купляємо оце – тесенція, галун і краски. І красимо дорогі півгодини, щоб… Отака біла вовна у тій красці постояла, бо у нас найме так добре, хороше. І потім беремо сушиться 2 дні, щоб висохла вовна. Поспостерігавши за майстринями, ми також вирішили спробувати виготовити ліжник. Навчитися робити ліжники вирішили і ми. Ось взяли участь у невеличкому майстер-класі. Зараз глянемо, чи все так легко, як здається. Як можна зрозуміти, все виявилося не так легко. Це й не дивно, кажуть майстрині, цьому ремеслу вчаться не один рік. До того ж, після того, як ліжник зітканий, він ще не готовий. Далі йде процес вимочування у валилі – спеціальній гідроспоруді на річці, звідки на нього падає вода, в результаті чого той зменшується в розмірах і набуває вигляду готового виробу. Час, витрачений на виготовлення ліжника, його розмір, колір, кількість візерунків та майстерність ліжникарки визначають ціну. На фестивалі «Один» віддавали в середньому за 2000 гривень. Квасівський сільський голова каже, що з його населеного пункту туристи в якості сувеніру везуть зазвичай саме ліжник. Він дійсно найпопулярніший, тому що на сьогоднішній день його замовляють усі,
кому десь треба якийсь дорогоцінний подарок. В нашому населеному пункті є біля 4000 голів овець. Реально є багато шерсті, її збуту її немає. І з тої овечої шерсті ми на сьогоднішній день виготовляємо ці гуцульські ліжники. Гості фестивалю від дійства в захваті. Кажуть, що для гуцулів це не просто ковдра, а данина традиціям, і практично в кожного вдома вони є. У нас було троє в сім'ї, кожному батьки дарували. На свадьбу, коли женисті, дарували ліжники. То натуральна є шерсть, лічебні, зігрівають душею, теплом. Маю вдома багато ліжників, бо маю вівці свої. Маю ліжники. На фестивалі були присутні керівники краю та району, а також гості з сусідньої Івано-Франківської області, адже започаткували свято спільно з цим регіоном, де воно й пройде наступного року. Окрім того, завітала на фестивалі делегація з Румунії. Традиційно до свята долучився і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені місцевим жителям, що працюють на благо квасів, вручили подяки та подарунки. Звернення до нащадків у вигляді відразу двох капсул часу виявили під час реставрації храму у селі Коротняне. У колбі, що знаходилося під хрестом, було виявлено два послання, датовані 1892 та 1932 роками. Про це повідомляють у греко-католицькій парафії Святої Трійці села Коротняне та додають відповідні світлини. Цитую одне із звернень. 26 вересня 1892 року у свято Воздвиження Святого Христа за єпископства Юлія Фірцика і священика Імриковича був поставлений цей хрест. Вежу виготовив Бергар Якую та його син Лайош з Ужгорода. А внизу документа вже важко розібрати прізвища, йдеться у повідомленні. Таким повідомленням я завершую випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтеся про наступні події. Презентація фільму «Невидимий батальйон» у Мукачеві. Ремонт дороги, нове покриття. На цьому у мене все. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!